В останній час вже стала недоброю традицією. Наприкінці фінансового року на зарплатню не вистачає грошей. Страждають в першу чергу бюджетники, вчителі, лікарі, пенсіонери. У сусідньому Краматорську, наприклад, місцева влада змушена брати короткострокові кредити на виплату зарплатні бюджетникам. А що очікує слов'янців? З таким питанням до міського голови від імені всіх бюджетників звернулася депутат Валентина Ларіна. На оплату бюджетным организациям. Будут ли учителя? Мы платим все вовремя, все в срок. Наш город ничего не будоражит. Мы, никаких у нас никому претензий нету. Никаких у нас прогнозов на то, что кто-то не получит деньги, нету. А то, що якщо хтось где-то плохо работает, как-то вовремя где-то не подают какие-то документы. Без затримок фінансуються і держустанови Слов'янська. За словами директора центру зайнятості Ольги Рибальченка, допомога на безробіття профінансована до 22 листопада включно. Наразі центр очікує на нові надходження з області. Не варто хвилюватися і пенсіонерам. В ноябрі 2012 року всі пенсії профінансовані в повному об'ємі. На сьогоднішній момент не було ні одного случая, щоб зривались виплати пенсії. Поступлення, слідує відмітити, теж в принципі в пенсійний фонд на сьогоднішній момент вони не упали. Тобто смисл який? Тобто якщо хтось говорить, що там якісь проблеми, то есть поступлення зараз йдуть на рівні. В прошлому році йде процент росту приблизительно порядка 13%, при тому, що кількість працюючих по місту Слов'янську і Слов'янському районі за останній рік скоротилось на 2,5 тисячі.